цей палац епохи класицизму ніби справді загубився у часі. Він – одна з небагатьох давніх споруд, котрі дивним чином не зазнали архітектурних змін. Проте у світі майже немає речей, не підвладних часові. Його називають палацом графа Струса, адже розташований у Струсові Теребовлянського району, всього за якихось 23 кілометри від Тернополя. Та сам власник села, або колись містечка, Микола Струсь, не будував цього помешкання. Після смерті графа Струсів перейшов до його доньки Гелени, чия донька вийшла заміж за Валентія Олександра Калиновського. Їхня ж донька була у шлюбі зі Станіславом Реверою Потоцьким. Правнук Ревери, Станіслав Щесний Потоцький, до слова, засновник відомої Софіївки в Умані, продав Струсів у 1780 році Лянскоронським, які і звели тут палац. Його збудували графи Лянскоронські в той період, коли внук нащадка Миколи Струся записав, чи подарував, чи продав, ми про це не можемо говорити точно, оцю землю Лянскоронським. Тут тому, той палац побудований з каменю, який був розібраний, отам чортова дебра є, таке місцина, так називали люди, старожили тут, і на цій місцині був побудований замок Струся. Тоді, після того, як вони купили цю землю, замок був розібраний, ну практично то вже не був замок, то вже були залишки муру, і вони були чи в замку того, і отой камінь був перевезений сюди, замок був побудований. Палац є двоповерховим із двома фасадами. Перший має 6 грецьких колон білого кольору із трикутним фронтом над ними. Другий парковий фасад через рельєф виглядає як на підвищенні. Він також має балюстраду. Через прохід у цьому фасаді панська бричка могла заїхати практично до покоїв. На жаль, цього разу ми не змогли потрапити всередину, хоча раніше мені пощастило там побувати. Цікаво, що опалення приміщення здійснювалося через внутрішньостінні печі. В центрі планування першого поверху був великий салон, від якого тягнулися репрезентаційні кімнати. Всього палац налічував 36 помешкань. В правому крилі розташовувалася домова каплиця. Високі, майже триметрові стіни та деякі ліпнини на стелі – єдине, що залишилося від раніше розкішно умебльованих кімнат. Інкрустовані меблі в стилі Людовіка XV, кришталеві люстри та канделябри завишки 2 метри з'явилися тут вже за графів Голуховських. Їм палац продав Володимир Бавуровський, родич Лянскоронських. Вони витратили на це багато грошей, тому що тут завезли хрустальні люстри, високі канделябри для свіч, десь близько 2 метрів. То ви вже собі уявляєте, які там були стелі, коли ще можна було поставити свічку і ще була висота до стелі. Люди себе шанували, тому влаштовували дуже часто такі пишні прийоми. І ось сюди по центральній алеї приїжджали брички, які привозили панство з інших населених пунктів. І люди-слуги, які жили отут в будинку по сусідству, переходили через той напівкруглий теплий хід за моєю спиною, там сині вікна, і доносили графам, ну, там всякі гостинці чи пригощання. Для цього були створені великі підвали, льохи. Отут, бачите, отакі половинні оті арочки прямі, то там були розмальовані якісь картини, отут то все стояло. А отам ззаді є такий великий в'їзд, що можна було їхати кіньми, заїжджати, можна сказати, прямо під палати царські. Мабуть, Голуховські мали великі статки, оскільки купалися у розкошах, влаштовували тут бали. По алеї, яка вела до палацу, часто на бричках приїздили запрошені пани і пані. Через довгий, як його називають, теплий коридор, який сполучав кухню і палац, слуги доносили до переповненого столу смачні наїдки. Старожили розповідають, що однією із улюблених страв панів була запечена у сметані дрібна молода картопля. У глибоких, величезних підвалах, до яких і сьогодні моторошно заходити, зберігалися різноманітні вина, морозиво, інші смаколики. Працювали у панів багато жителів Струсова. Бабуся пані Марії була служницею у панському палаці. Вони брали двох категорій людей, так вона мені розповідала.
Одних для того, щоб прислуговували власне в їх кімнатах, а інших для того, щоб вони їм там займалися кіньми, варили їсти, господарськими дворами. Тут дуже було багато полів. Отак, отут є така кругла петля річки Серед. Сюди вниз була алея Каштанова, а ще далі була Липова, і там був місточок через річку. Тим місточком вони ходили туди на ті поля, там обробляли, ну, городину привозили сюди і тримали все в цих підвалах. І вона каже, що вибирали таких дівчат красивіших, стрункіших, давали їм спеціальну таку уніформу, якщо так можна сказати. І вони доходили до їхніх палат, доносили їм те все, а решта працювали по господарству. Розповідають, що графиня Лянскуронська була хитрою і корисливою жінкою. Коли у сусідньому селі на Лужі з жителем з'явилася Богородиця, вони все ж вирішили попросити грошей, щоб збудувати там церкву. Громадяни звернулися до неї, щоб вона допомогла збудувати там капличку. Це перекази, я не стверджую, це перекази. І коли вони прийшли до неї, вона, звичайно, відмовила, тому що вона була такою людиною. Але вона цікавість перемогла, і вона вирішила поїхати туди, подивитися на це місце. І тільки коли вона приїхала, люди кажуть, що з'явилася там її знову Матір Божа, і вона вже чи з ляку, чи, може, я не знаю, з якої причини, дала невеликі кошти на оцю капличку. А людей вона використовувала. Вона просто вибирала якийсь один день, коли до неї не приїжджали гості, вона кликала ремісників, ніби робила для них гостину, і вже в такій невимушеній обстановці заставляла їх підписувати якісь там угоди, які були корисні для неї, і так використовувала їх для, власне, для себе. До слова, храм у Налужі та чудотворна ікона добре збереглися і до сьогодні. Останнім власником маєтку був львівський воєвода Петро Дунін-Бурковський, який отримав його внаслідок шлюбу з донькою Юзефа Голуховського Марією. Вони, ну які, як графи, відносилися до своїх наймитів так, як до наймитів, не мали практично їх за людей. Ну, але казала мені бабця, що в них були дівчатка, дочки, то чи вони сподобали собі бабусю, чи просто так вони були такі за характером, а можливо, з точки зору, що це були ще діти, то вони інколи давали їй якогось там медяника, любили її, пригорталися, виконно хотіли ласки, тому що старші графи були зайняті, видно, своїми справами. У 1939 році графи покинули палац. Розпочалася Друга світова війна. Багаті панські маєтки розграбували. Були отут такі хришталеві люстри, оті канделябри, немає жодного. Я в нашому музеї Струсівської закути не маю тільки одну салатницю з того музею, з того палацу, кажуть, що то вона звідси. Після війни у приміщенні палацу містився райком партії, потім житлові приміщення інтернату. Зараз тут складські приміщення. Збереглися до нашого часу Каштанова і Липова алеї, парк. Колись у ньому були доглянуті клумби, літня сцена, сонячний годинник. Поблизу є пам'ятка природи державного значення – сосна австрійська, в якому понад 250 років. Давній палац із багатою історією нині стоїть пусткою. Він офіційно не визнаний пам'яткою архітектури. Кажуть, одного разу його хотіли купити іноземці. Та проблема в тому, що частина будівлі належить школі-інтернату. Поки що якогось статусу офіційного, як архітектурна пам'ятка, він не має. Багато людей пробують це зробити, тому що, як бачите, це є дійсно давня і дійсно розкішна річ. Якщо би підібрати його історію, то тут можна було знайти дуже багато цікавих таких речей. Ну, але поки що такого немає. Сьогодні він в дуже плачевному стані. Там немає ні світла, ні опалення, нічого там немає, тільки склади санаторної школи-інтернату. Ще недавно палацовим парком ходили на шпацер. Тут призначали побачення. Своєрідна атмосфера навіює романтичні почуття. Спадає на думку, що зайти всередину палацу, мабуть, було б трохи лячно. Чи то від запустілих покинутих приміщень, чи то від легенди, яку розповідають жителі Струсова про білу графиню. Кажуть, що часом з палацу чути дитячий плач.